Війна зруйнувала багато мирних планів на життя усіх українців, і Олександрійці є виключені. Я хотів би вам нагадати, що ми з вами, формуючи бюджет на 2022 рік, планували активне життя, активне розбудову нашого міста. І ми хотіли якомога швидше зробити з Олександрії успішне європейське місто. Я переконаний, що ми обов'язково це зробимо. Але олександрійці мають знати і розуміти, тому що інколи мені здається, що хтось, живучи в спокій, в безпеці, інколи забуває, що у нас війна, і починають розповідати про те, що це у нас щось там змінилося. Ось. З одного боку, це приємно, що ми змогли створити такі умови з Олександрії, але в той же самий час я хочу нагадати моїм друзям з Олександрії, всім олександрійцям про те, що, на жаль, у цьому році ми можемо реалізувати майже ніякі економічні проекти. Ми не можемо добудувати лікарню інфекційної відділення, тому що є заборона на фінансування всього іншого, кроме захищених статей і підтримка Збройних сил України. Ми не можемо будувати нашої палац спорту, на якій ми в минулому році вже витратили 10 мільйонів, ми мали кошти на продовження фінансування цього великого спортивного проєкту. Ми не можемо будувати ті три дороги на Заводському мікрорайоні, ми можемо будувати Міліцейську, ми можемо закінчити Скічка, ми можемо на інших мікрорайонах реалізувати ті проєкти, на які ми мали кошти, які в нас були підготовлені, і ми хотіли в Олександрії в цьому році збудувати дуже багато доріг. На жаль, такої можливості немає, як і втратили можливість великі інвестори реалізувати свої проекти, якими ми пишалися, всі олександрійці, це і будівництво епіцентру, це і будівництво Макдональдсу в Олександрії. Всі ці проекти знаходяться на паузі, це очевидно, бо ні по безпеку, ні по логістичним, ні по технічним, ні по юридичним моментам ці проекти реалізовувати під час війни неможливо. Тому, дорогі олександрійці, уважні олександрійці, прошу пам'ятати, що ми сьогодні згуртувалися для того, щоб перемогти агресора, і для того, щоб ті всі плани, про які я щойно сказав, і багато інших, у нас усіх є плани, ми їх обов'язково будемо реалізовувати, щоб всі ці плани обов'язково реалізувати в майбутньому.